Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом! Михайло Подоляк заявив про необхідність демілітаризації кордону Росії на 50-100 кілометрів, пише Олександр Коваленко. Пам'ятаю, як 28 червня в одному інтерв'ю я озвучив свою думку про створення на кордоні з Росією буферної демілітаризованої зони саме з їхнього боку глибиною 50 кілометрів. У цій зоні заборонено було б розміщення військових частин, важкої техніки, авіації, складів, боєприпасів і паливно-мастильні матеріали. Тільки присутність органів правопорядку і прикордонних військ на легкоброньованому транспорті. Досягнення даної зони можливе в ході мирних переговорів з питання капітуляції Москви. І ось про цю ідею говорять на високому рівні, і це радує. Адже ідея демілітаризації кордону Росії важлива для забезпечення майбутньої безпеки України на покоління вперед. Чому саме 50 кілометрів? Все гранично просто. Це оптимальна глибина для забезпечення вогневого контролю далекобійною і високоточною артилерією. На кордоні з Російською Федерацією в перспективі необхідно буде створити ешелонові рубежі вогневого ураження. Розглядаючи наявні у нас зараз засоби, це як М777, широка номенклатура САУ 155 мм, а так само М270 і М142. Фактично, використовуючи дані засоби, можливе створення кількох рубежів ураження цілей глибиною до 50 кілометрів. З глибини України в перспективі ця зона може покриватися тактичними ракетами 300-500 кілометрів. Російська окупаційна армія втратила наступальний потенціал під час війни в Україні. У перспективі армія Російської Федерації може втратити і оборонний потенціал, що загрожує розпадом Російської Федерації. Таку думку озвучив військовий експерт, полковник запасу Олег Жданов. За його словами, сьогоднішня війна Путіна проти України – це війна на виснаження. Путін намагатиметься вичавити з Росії весь військовий потенціал для того, щоб вести війну з нами на виснаження. Для нього це єдиний вихід, тому що наступального потенціалу у російської армії більше немає, сказав Жданов в інтерв'ю виданню «Обозріватель». Військовий експерт додав, що окупаційна армія здатна створювати загрозу наступу лише на окремих ділянках фронту, в той час як на більшій частині лінії фронту пішла в жорстку оборону. При цьому Путін намагається переконати власне населення в тому, що спецоперація в Україні йде за планом і що війна буде затяжною. Таким чином він хоче переконати росіян у тому, що необхідності в мобілізації немає, хоча за фактом вона не припинялася. Але настрої в Росії вже не ті. Люди хоч і підтримують в більшості війну з Україною, але вони вже починають ставити запитання. Почекайте, чому ми повинні йти в бій, якщо є сама непереможна і легендарна армія? Сказав Жданов. За оцінками експерта, втрата оборонного потенціалу в гіршому випадку загрожує розвалом Російської Федерації, кращому – зміною владних еліт. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і переможемо разом!